Вітаю вас. Інформаційна служба телеканалу АТВ. Об'єктивно про найактуальніші події регіону 7 травня. Сьогодні у випуску. Посівна кампанія. Почали із запізненням, але завершити мають вчасно. У Сумах обстежать пасажиропотік. Громадські активісти пропонують владі та експертам допомогти із підрахунками. Святкові дні. Що за програму підготували для сумчан? Та які плани мають самі городяни? Часу обмаль, але посівна кампанія на Сумщині має завершитися успішно. На обласній апаратній нараді обговорювали хід весняно-польових робіт. Також вивчали ступінь готовності закладів області до літньої оздоровчо-відпочинкової кампанії, яка має охопити більше 42 тисяч дітей. Ще одне питання – заходи безпеки під час святкових днів. Перше питання наради – хід посівної кампанії. За словами очільника обласного департаменту агропромислового розвитку, роботи розпочалися із запізненням на 3 тижні через погодні умови. Нині аграрії працюють активно, але в департаменті просять, аби на місцях контролювали цей процес. Терміни по проведенню сівби соняшнику вже завершилися. У нас 80% від прогнозу фактично посіяно. І збігають терміни щодо завершення посіву кукурудзи на зерно і сої. По рекомендаціям науковців з Інституту сільського господарства Північного Сходу Академії наук, ці терміни необхідно завершити до 10, ну, максимум до 12 травня. Що стосується вартості цьогорічної посівної кампанії, то вона, за інформацією профільного департаменту, суттєво зросла. На сьогодні потреба у коштах складає 5,4 мільярди гривень. Це більше на 18% порівнюючи з минулим роком. Потребу забезпечує здебільшого за рахунок власних коштів на 88%, 12% – це потреба в кредитах. Аграрії забезпечені добривами, засобами захисту рослин та паливом. Техніка у робочому стані. Тож є всі передумови, аби посівна завершилась успішно. Сумщина традиційно вдало і вчасно забезпечує виконання комплексу весняно-польових робіт, але є нюанси. В цьому році це погодні умови, які значно, скажімо так, зробили складності для наших аграріїв, але тим не менше ми справляємося. Я думаю, що за ті 10 днів, які зараз у нас є, до 10 днів ми зможемо забезпечити повністю виконання всього комплексу робіт. За посівною кампанія оздоровча. Влітку на Сумщині працюватимуть 8 заміських оздоровчих таборів, 24 табори відпочинку та праці, 4 наметових, а також понад 500 профільних та пришкільних таборів. Всього улітку заплановано охопити 42 327 дітей віком від 7 до 17 років, що становить 45,9% від контингенту всіх учнів. Збільшено обсяги фінансування оздоровчо-відпочинкової кампанії. Цього року на проведення оздоровчо-відпочинкової кампанії по галузі освіта в обласному бюджеті передбачено кошти в сумі 3 мільйони 596,9 тисяч гривень на оздоровлення і відпочинок дітей пільгової категорії та творчо обдарованої молоді. Разом з місцевими коштами видатки на відпочинкову кампанію складуть близько 30 мільйонів гривень. В обласному департаменті освіти зазначають, що найгірші планові показники по оздоровленню у Шості, Миколаївській ОТГ Білопільського району та Сумах. В обласному центрі пояснюють, працюють спільно з відділом у справах молоді і спорту. 28% – це назвала Вікторія Павловна через освіту, а в місті Суми специфічно ведеться оздоровлення – освіта і спорт. Тому ми тут все спочатку не зрозуміла я, в чому ж річ. І тому у нас не 28, у нас всього буде по місту Суми 60%, тому що ми 14,5 тисяч дітей плануємо. Серед проблем підготовки до відпочинкової кампанії – відсутність автоматичної протипожежної сигналізації в заміських таборах. Коштів на її встановлення не вистачає. Іван Бошош просить терміново знайти рішення, бо безпека дітей – це головний пріоритет. Напередодні 9 травня здійснюються щорічні виплати учасникам бойових дій, інвалідам війни, колишнім в'язням концтаборів, членам сімей загиблих ветеранів війни. Мінімальна сума – 525 гривень, максимальна – 3685 гривень. Ми отримували 40 800 тисяч грошей. Цього ресурсу достатньо, щоб здійснити виплати. Ми виплатили 39,5 мільйонів гривень. Тобто із 38 373 чоловік, які у нас мають право на ці виплати, зараз отримували 37 249 чоловік. Це приблизно 97%.
Святкові дні мають пройти спокійно, а безпеці громадян не повинна нічого загрожувати, наголошує керівництво області. Рівень тероризму у нас жовтий, тобто високий рівень терористичної небезпеки. І саме тому ми максимально використовуємо всі сили і засоби області, в тому числі і депутатський корпус, і чиновників, і авторитетних осіб, для того, аби, не дай Боже, в ситуаціях, які можуть бути критичними, складними, убезпечити наших громадян. Це основна наша задача. Дмитро Сімененко, Сергій Метенко, АТВ. Зруйновані дороги, якість води та заміна освітлення у парку Кожедуба. Про ці та інші питання, які розглядали на апаратній нараді при міському голові, далі. Апаратна нарада починається зі звернення до міського голови. Ми місяць назад просили вас створити комісію по поводу цього питання, куди б вийшла громадськість. Комісія створена? Ні. Асфальт почали робити хороший, а качество робіт заставляє бажати кращого. Ми підготовили, так як у вас нету времени, нету спеціалістів, які повинні цим займатися, ми виїхали з ребятами самостоятельно, безплатно підготовили такі факти. Не погоджуюсь, що нема спеціалістів. Спеціалісти є. Ну, мабуть, не хочуть працювати. Різні... Азай Ніколаєв, давайте, щоб... Ні, різні спеціалісти є. Давайте, да, дивіться, Тополянська. Да, я потім вам все передам, щоб ви бачили. Вулиця Курська. Ну, я вчора їхав, вроді, поки не можу сказати, вроді асфальт неплохой положили. Посмотримо, через скільки його смоють. Значить, проспект Лужпи. Як було, да? І як зробили. Комісію з перевірки роботи міський голова обіцяє створити до кінця тижня. Активісти передають запит на отримання публічної інформації щодо ремонту вулиць Псільської, Романської та Бали Супруна, якими займалось управління капітального будівництва. До окончання контракту міської ради з КП «Шахремут» залишилось 54 дні. Наступне питання – якість питної води у різних районах міста. Виконано 4396 аналізів по контрольним точкам розвідної мережі на санітарно-хімічні показники безпечності та якості питної води. Всі проби відповідають встановленим та погодженим нормативам по санітарно-хімічним показникам безпечності та якості питної води. З них тільки 5 одиниць проб води не відповідали нормативно встановленим показникам, а саме вміст залізу, забарвленості та каламутності. Романський мікрорайон брали вулиця Котляревська, вулиця Романська, вулиця 20 років перемоги, вулиця Ватутіна. Каламутність 1,65, допустимо до 3,5. Загальне залізо 0,19, допустимо єдиниця. 8-12 мікрорайон, вулиця Героїв Крут, проспект Михайла Лушки. Каламутність 0,61, залізо 0,12. Район вулиці Троїцька, вулиця Троїцька, проспект Шевченка, вулиця Горького, вулиця Привокзальна. Каламутність 0,58, залізо 0,06. Район Кірова, вулиця Герасима Кондратія, вулиця Рафлотська, вулиця Гамалія. Каламутість 2,07, заліза 0,35. Усі проби відповідають санітарно-епідеміологічним нормам, говорять комунальники. Система освітлення міського парку імені Кожедуба потребує капітального ремонту. Ліхтарі знаходяться у аварійному стані, звітують у департаменті інфраструктури. У березні місяці цього року департаментом інфраструктури, відповідним структурним підрозділом міської ради, було замовлено, написано відповідні запити на 3 мільйони 700 гривень для додаткового виділення коштів саме для цих цілей, тобто і для освітлення парку Кожедуба. Але, по-перше, треба замовити буде проєктно-кошторисну документацію, а потім ми будемо знати, скільки коштів це буде стоїти. На підготовку документації планують витратити місяць. Міський голова наголошує, світло має бути на всій території парку, а не лише в центральній його частині. Тетяна Мостіпан, Валерій Коваленко, АТВ. У Сумах обстежать пасажиропотік. Тендер на ці роботи вартістю 200 тисяч гривень виграв Харківський національний автомобільно-дорожній університет. Кількість пасажирів у громадському транспорті визначатимуть вже цими днями. Представники ж громадськості прогнозують, що перевізники можуть вплинути на хід підрахунку. Наріжним каменем дискусії щодо вартості проїзду в сумському громадському транспорті донедавна була необхідність обстеження пасажиропотоку. Цього вимагає і методика розрахунку тарифу. Виконавчий комітет неодноразово задовольняв вимоги перевізників про збільшення вартості квитка без фактичних даних про реальну кількість перевезених пасажирів. А 10 квітня, говорять активісти, Сумський окружний суд скасував деякі рішення виконкому,
зобов'язуючи міську владу провести обстеження пасажиропотоку в обласному центрі. Вот это решение суда, которое я получил еще в начале апреля года. Оно им отменяется тариф 5 гривен на ряде маршрутов. Им же установлено, что пенсионеры должны на маршрутках ездить бесплатно, а не за 3 гривни. І самое главное, да, это провести исследование пасажиропотока. Влада, не чекаючи рішення суду вищої інстанції, оголосила тендер на проведення обстеження пасажиропотоку в Сумському громадському транспорті. Був об'явлений в системі Прозоро тендер на проведення обстеження пасажиропотоку в нашому місті. Обстеження стосується не тільки приватного транспорту, а й комунального, це автобусні, тролейбусні маршрути. Сума визначена була 199 800 гривень. Із учасників заявився тільки Харківський національний автодорожний університет, який відповідав всім вимогам. Більш учасників на тендер заявлено не було. Сьогодні-завтра ми підписуємо договір і вони приступають до роботи. Громадські активісти попереджають про можливість навмисного заниження кількості пасажирів з боку перевізників і говорять про готовність долучитися до спільного підрахунку. Є дуже багато уловок, як занизити этот пассажиропоток. Об этих уловках мы знаем. Они будут пускать вслед за зарегистрированными машинами, которые прописаны в договорах, не зарегистрированы, тем самым забирая пассажиров и уменьшая количество человек на рейсе. Участие общественности в любом случае возможно, это понятно, какой-то общественный контроль, пусть следят за нами, смотрят, но мы в любом случае делаем только одно, мы снимаем объективную информацию, то есть о фактическом состоянии перевоза в городе на момент проведения обследования. До початку обстеження залишаються лічені дні. Втім, говорять представники громадськості, вони досі не отримали точної інформації про час, маршрути та саму методику обстеження пасажиропотоку у Сумах. Микола Сурженко, Сергій Матенко, Руслан Павлов, АТВ. День пам'яті та примирення і 73-я річниця перемоги над нацизмом у Другій світовій війні. 8 та 9 травня у місті проходитимуть урочисті та святкові заходи. Що влада готує для містян та як відзначатимуть сумчани – дивіться далі. Із 2015 року 8 травня в Україні відзначають День пам'яті та примирення. Символом дати є червоний мак як знак миру та напис «Ніколи знову». Сумчани говорять, таке свято потрібно, але і 9 травня скасовувати не варто. Святкувати планують по-різному. Хтось понесе квіти до пам'ятників, а хтось поїде на пікнік. Треба святкувати 9 травня, тому що це пам'ять. І от те, що це все відмінили, це неправильно. Дітей виховуємо в тому русі, що все одно це наша історія, наша батьківщина, і пережила, і дуже багато людей положили своє життя. Звичайно, звичайно, цього неможливо забути. Багато людей погибло. Я думаю, треба пам'ять шанувати наших дідів, які багато зробили для нас, чому ми живемо на цьому світі. Я вважаю, що на сьогодення правильно святкувати 8 травня. День перемоги. Ті, хто святкував його все життя, і якщо залишилися ті, хто приймав участь в Великій Вітчизняній, то, мабуть, вони мають право святкувати і далі. Їм тяжко вже буде сказати, що треба 8-го. Для нас це День Побєди. Ну, ми ще 80-х років, як багато пам'ятаємо Совєтський День Побєди, тому святкуємо 9-го числа. У нас там природа, то березки ростуть, це у стороні Романського, там це саме. Виходимо із сусідами, шашлики жаримо, пісні співаємо, при тому ті воєнних років. Міська влада готує урочисті заходи і 8 і 9 травня. Буде проводитися і відвідування ветеранів на дому, які знаходяться. А саме головне, це ми приділимо їм увагу, запросивши їх на наші святкові заходи. У День пам'яті та примирення в краєзнавчому музеї відкриється тематична виставка «Автографи війни». Буде і традиційний захід в сквері СКД, який знаходиться напроти Іллінської церкви.
Там відбудеться о 14-й годині велика така програма зустрічі поколінь, яку готують саме ветерани. Там будуть залучені і хорові колективи ветеранських організацій, територіального центру берегіння «Червона калина», коледжі, школи і така просвітницька і програма буде. 8 травня о 19:30 біля пам'ятного знаку жертвам нацистських концтаборів на території 8-ї школи проведуть акцію «Перша хвилина миру». Заходи 9 травня розпочнуться на центральному кладовищі. О 9:15 на центральному кладовищі біля на алеї наших героїв розпочнеться покладання квітів до їх могил. Потім ми переходимо до пам'ятника «Мати Батьківщина», до війська польського покладання квітів, вшанування пам'яті. І головний такий захід масу відбудеться на меморіалі «Вічна слава» біля нашого пам'ятника Альоші. О 10 годині відбудеться мітинг реквієм. Об 11:00 поблизу Альтанки проведуть виставку військової техніки. Святкові концерти з нагоди Дня Перемоги пройдуть у обласній філармонії та на театральній площі о 12:00 та 19:00 годині відповідно. Тетяна Мастіпан, Сергій Матенко, АТВ. Діти дітям. У рамках акції «Молодь допомагає» учні Сумського вищого професійного училища будівництва та автотранспорту зібрали дитячі іграшки та необхідні речі для малечі зі сходу країни. Ведмедики, слоники, зайчики. Ці м'які іграшки для дітей з окупованих територій протягом 2 місяців збирали учні вищого професійного училища будівництва та автотранспорту. Всі члени учнівського самоврядування підтримали ідею мого заступника Ковтуна Тараса провести акцію «Молодь допомагає». Люди вже, коли почали дізнаватися про цю акцію, вони розказували своїм друзям, знайомим і таким чином долучилися всі небайдужі люди. На мою думку, це дуже велика така справа, тому що діти в окупованих територіях. Взагалі ми збирали ці речі, щоб в нас в місті передати їх там, але є діти, які потребуються в цьому більше, які перебувають на тих територіях, де йде війна, і в них немає такої можливості там, ну, дитячої радості, от, іграшці, наприклад. Учнівське самоврядування швидко взялося за справу. Учні із завзяттям збирали м'які подарунки для малечі. Ми всі є маленькою частинкою однієї великої нації, і ми маємо допомагати одне одному. Тому, якщо ти не стоїш на передовій, ти маєш допомагати чим-то іншим. Навіть мирним жителям, які просто не змогли звідти виїхати. Горді за своїх учнів і педагоги училища. Говорять, навчають не тільки бути професіоналами, а й справжніми патріотами. В нашому навчальному закладі постійно відбуваються заходи, які присвячені подіям, які перебувають в зоні АТО. І на кожній класній годині піднімаються ці питання. І також постійно йде мова про милосердя, доброчинність, добрі вчинки. Це ми виховуємо в наших дітей. Саме тому активно співпрацюють з навчальним закладом волонтери. З 14-го року. Тобто допомагають, ремонтують і УАЗики, автомобілі, і ремонтують БРДМи, конструкції механічні, які там необхідні є, збирають продукти, солодощі на свята, ну, в общем-то, і також школи ще присоєдняються. Так що, ну, в принципі, все наше місто, все направлено на підтримку. Вже за 2 тижні зібрану гуманітарну допомогу волонтери доправлять до Красногірівки, Майорську та до Станиці Луганської. Молодь запевняє, це тільки початок. Благодійну діяльність продовжуватимуть. Марина Карпенко, Руслан Павлов, АТВ. На дворі майже літо, а це означає, що наближається пора відпусток. Довгоочікувані кілька тижнів, коли можна відволіктись від роботи, присвятити час давно відкладеним справам або ж вирушити у подорож. А от як планують провести свою літню відпустку жителі нашого міста, дивіться просто зараз. Поїхати на море. Куди саме? Не знаю, може би за границю. Не виходить поки. А бажання є? Є, в Карпати. Дуже хочу. Працювати? Працювати.
Нема времени на отдых. К сожалению, никуда. Потому что нет финансовой возможности. Не, были замыслы, конечно, поехать куда-нибудь. В Одессу там или в Карпаты. Вообще в Карпатах хорошо летом, говорят. Вот. Пока, ну, как получится. Если получится, то поедем. Не получится, не поедем. Ну, наверное, в Днепропетровск. Мабуть, що ні. Відпочивати будемо на Чешки і на Пслі. Плануємо поїхати, можливо, на море плануємо. Оздоровитись потрібно мені і дитинці. І татові також буде корисно. Дома. А поїхати куди? Нема коштів. Планів багато, але чоловік воєнний, тому знаю, коли буде, коли в нас буде та відпустка. Ну, я уїжджаю, наприклад. Ти розкажеш тебе? Ну, ні, не розкажу, ну, за пределы України. Ні, на літо уїду працювати. Отдыхать некогда. Уже 8 месяцев отдыхаю. Работы здесь совсем нету, так что на лето работать. Народити дитину. Даже опустите камеру пониже, у нас одни планы на лето. А на цю годину у мене все. Новини ви завжди можете знайти на сайті каналу www.atv.sumy.ua. Далі ж дивіться прогноз погоди. Зустрінемось на ATV.